29 питань з галузі освіти, культури, економіки та медицини сьогодні, 24 вересня, розглянули депутати Мукачівської міської ради на засіданні сесії. На реалізацію програми розвитку культури і мистецтв з міського бюджету депутати спрямували більше 3,5 мільйонів гривень. Прошу затвердити список обдарованих талановитих дітей закладів культури Мукачівської об'єднаної територіальної громади в кількості 15 чоловік, які отримуватимуть щомісяця стипендію в розмірі 1000 гривень. Розширюємо ту категорію педагогічних працівників, які можуть отримувати премію. Якщо до сих пір були лише ті, які підготували переможців всеукраїнських учнівських олімпіад або конкурсів або МАН, то ще вносимо категорію педагогічних працівників за результативну організацію інноваційної педагогічної діяльності в закладах освіти, інша педагогічна діяльність, що впливає на розв'язання проблем навчання і виховання підростаючого покоління. Окрім того, ухвалили ряд рішень, пов'язаних із земельними питаннями. Це питання підготовлено для того, щоб ефективно виконував свої господарські зобов'язання наші комунальні підприємства. Було обговорено на засіданні комісії, запропоновано до підтримки. Виготовлення ПКД по об'єкту будівництва, капітальний ремонт тротуарів, водопровідної та каналізаційної мережі по вулиці Графа фон Шевбурна у місті Мукачево Закарпатської області. Тобто розширюється об'єм виконуваних проєктних робіт. Під час засідання міські обранці одноголосно прийняли рішення присвоїти посмертно звання почесного громадянина Мукачева загиблому у ДТП видатному спортсмену Віктору Ряшку. З відповідним клопотанням до міської ради звернулися спортивні організації області. Про присвоєння Ряшко Віктору Івановичу звання почесного громадянина посмертно. За заслуги у розвитку спорту, зокрема футболу, виховання молодої зміни футболістів, ну і активну спортивний життєвий, на жаль, загиблого. Окрім того, депутати надали дозвіл на розроблення містобудівної документації, затвердили перелік адміністративних послуг, які надають у ЦНАПі, та прийняли рішення звернутися до президента України, голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра України щодо реформи місцевого самоврядування та бюджетної децентралізації.